Чергова сесія Надвірнянської міськради розпочалась із хвилини мовчання за усіма загиблими за волю України. Із порядку денного першим питанням розглянули звернення щодо збереження за містом Надвірна та районом права проведення міжнародного гуцульського фестивалю, оскільки цьогоріч в зв'язку з війною на сході України фестиваль проводитись не буде. Ми, депутати Надвірнянської міської ради, з вірою перемоги українського народу та краще мирне майбутнє нашої держави просимо зберегти за містом Надвірне та Надвірнянським районом право на проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю у вересні 2015 року, враховуючи об'єктивні обставини неможливості проведення фестивалю в цьому році. Також депутати міської ради підтримали рішення щодо надання пільг воїнам-учасникам антитерористичної операції та сім'ям загиблих в АТО бійців. Міська рада вирішила, перше, надати пільги на оплату за послуги з утриманням будинків і споруд та прибудинкових територій, квартирна оплата та комунальні послуги, централізоване постачання холодної води та водовідведення, вивезення твердих побутових відходів розмірів, яких визначається як різниця між фактично нараховними сумами за надані послуги та сумами знижками відшкодовані в державному бюджету таким категоріям: учасникам бойових дій АТО, членам сімей загиблих в АТО. Друге, підставою для надання пільг є посвідчення учасника бойових дій, видано відповідно до статті 6, та посвідчення членів сім'ї загиблого, видано відповідно до статті 10 законів України про статус ветеранів війни. Також Надвірнянська міська рада тимчасово заборонила використання феєрверків та інших піротехнічних засобів на території міста. Надвірнянська міська рада вирішила, перше, тимчасово заборонити використання салютів, феєрверків та інших піротехнічних засобів громадянами на вулиці, прибудинкових територій, приватних садибах та громадських місцях нашого міста. Друге, власникам закладів ресторанного господарства під час проведення святкових заходів забезпечення дотримання вимог статті 24 закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення та не допустити на території підпорядкованих об'єктів проведення салютів, фейерверків, використання піротехнічних засобів. Третє, на Надвірнянському райвідділі УВС України Івано-Франківській області вжити дієвих заходів для забезпечення контролю за дотриманням даного рішення. Враховуючи те, що цьогоріч в зв'язку з війною в Україні місту вдалось зекономити кошти на святкуванні Дня міста та Дня нафтовика, ці гроші будуть перенаправлені на ремонт вулиць комунальної форми власності. Після 6 вересня повинна припинитись уся кустарна торгівля в центрі міста. Після жвавого обговорення цієї проблеми було вирішено взяти приклад із міста Львова та інших міст, де грамотно розроблені принципи ярмарків, та створити аналогічні умови, але виключно для ярмарків перед святами. А в боротьбу з вуличною торгівлею з 6 вересня уже включатимуться правоохоронці. Депутати підняли знову проблему перевезень Надвірна Івано-Франківськ. Зокрема, найбільшу проблему створюють автобуси, які здійснюють відстій в центральній частині міста. В зв'язку з цим депутати уже цього тижня блокуватимуть автобуси, що рухатимуться в Івано-Франківськ з центральної частини міста Надвірна.